Так, Давид мені робить екскурсію. Веде мене на дитячий майданчик новий. Ходімо з нами. Червона, бач? Ой, смотри, гуляють. Так, тут мазінчики починаються. Далі йдемо. Нам треба до пам'ятника Горняку, а тоді Давид мені покаже, куди завертати. Ну давай, пішли. Аптека. Нам нужно... Так, постойка. Ну, куда идти? Давай сначала сюда. Давай. Потому что слева очень... Потому что слева холодно, справа горячо. Мы идем вот туда, где горячо. Гарний орієнтир. Де холодно, де гарячо. Поняли? Диночки кольорові. Знайшов? Я щось бачу вже. То вона та площадка чи ні? Главное, щоб ми туди змогли зайти. Може вона зачинена чи ні? Ну ні, на. Так, якусь маленьку площадку знайшли. Там гойдалки є. Давай тут трошки побудемо, так? І підемо ще на одну. Давай, центрифуга, крутись. Ще трошки? Ні. Ні? Все? Набалувався? Агресивною. Давай, гойдайся. Ладно, она меня сталкивает. Мас, смотри, она меня сталкивает. Мас, смотри. Дивлюсь. Она меня сталкивает. Угу. Ще площадка, а там далі ще внизу. Пішли. Зараз ми тут кругом нагойдаємося, так? Ой, тут яка здорова площадка. А так нечестно!
Голову бережи. Давай, тут всі спробуєш, тоді підемо ще вниз. Там ще є. Пройди ще туди далі. Йдемо ще нижче. Нарешті ми знайшли ту площадку, яку Давид хотів. Телефони коміркові. Угу. Що вони там, дядьки, на крані? Що вони там роблять, не пам'ятаю. Через щітку, яку ставлять железну. Чи... Діток в дитячий садок повели. І такі теплятки. Та ти що? Дивися. Дивись обережно. Обережно дивись. Бім. Ось вона для тебе замала, да, та горочка? Тебе розгойдати? Дав. Не треба, я сам. А швидше зможеш? Швидше можеш? Я вже заліз. А я догоню мам. Как это? Ай, ай, давай.